Ліна Костенко, Крила. А й правда! Крила тим грунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чесноти і довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, У кого щедрості на турботи, У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина. Нібито не літає, а крила має, а крила має.